Їм вже понад сотню років, і ось нарешті вони отримають друге дихання. Ініціатива «Франківськ, який треба берегти», стали переможцями осінньої грантової програми й отримали кошти на реставрацію металевих дверей по вулиці Незалежності, 15. Будівля має дуже цікаву історію. Спочатку тут знаходився міщанський банк, а в 41-му році тут знаходився провід ОУН. Більше того, саме в цій будівлі гестапо арештовувало учасників проводу, і серед них був молодший брат Степана Бандери, Василь Бандера. Окрім того, відомий ім'я людини, яка виготовила ці двері – це відомий станіславський коваль Петро Ярошевський. Утім, роботи над цими дверима чимало, каже засновниця ініціативи Марія Козакевич. Тут ми бачимо і табличку, яка частину дверей перекриває, нижня частина дуже попсута, корозією, тобто ви бачите, що деякі деталі, їх, можливо, навіть придеться відновлювати, тому що вони не піддаються реставрації. Тим не менше, збережена рідна латунна ручка, що дуже тішить. Тому будемо рятувати ще одну частинку історії нашого міста. Ще один проєкт-переможець, який отримав 42 тисячі гривень на реалізацію – це встановлення спеціальних станцій, які дозволять стежити за якістю повітря у Івано-Франківську. Схожі пристрої вже були встановлені у місті, утім їх ресурс вичерпався. До того ж, нове обладнання моніторитиме більше показників. Станція буде обладнана інформаційним табло, де одразу буде висвітлюватись для населення всі застереження при перевищеннях рівня забруднення. Тобто не потрібно буде заходити в якийсь мобільний додаток. У Івано-Франківську якість повітря далека від ідеалу, кажуть розробники пристрою, а усе через велику кількість автомобілів та спалювання сухої трави. Для нас ця проблема є доволі актуальною, оскільки в місті трафік інколи буває на таких критичних точках дуже значним. Плюс восени і весною люди на околицях спалюють листя, траву. Це призводить до навіть появи смогу. Цей сезон став одним з наймасштабніших за останній час, розповідає координаторка грантової програми. Кошти, а це понад 300 тисяч гривень, на реалізацію отримали 8 проєктів з 11. Тут надзвичайно різнобарв'я і різнотрав'я, я би сказала, проєктів, які ми підтримуємо. І навіть цього разу, якщо ми подивимося, то в нас є і культура, у нас є і екологія, у нас є і благодійність. От, що це надзвичайно цікаво. Також фінансування отримують проєкти «Коло турботи», «Майстерня», «Мистецтво навчання», «Кришталевий камертон» та інші. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».